на сьогоднішній день виконкомом Миколаївської міської ради прийнято рішення про встановлення 34 укриттів біля зупиничних комплексів, які обслуговує підприємство КП «Миколаїв Електротранс». На сьогоднішній день виконано вже встановлення однієї такого укриття на площі Перемоги, там, де був перший приліт на зупинку. Воно таке, скажімо так, дуже міцне. Там товщина стін 40 сантиметрів. Ну і, власне, воно таке є більшим, ніж ті, які сьогодні ми також отримали за благодійну допомогу. На сьогоднішній день ми отримали, місто Миколаїв отримало три зупиночні, такі не зупиночні, укриття біля зупиночних комплексів від благодійників, один від одеситів і ще дві на замовлення обласної державної адміністрації виготовила компанія ДТЕК і передала їх місту. Вони встановлені на автовокзалі, в місці, де люди збираються для міського перевезення, а також з іншого боку біля торгівельного центру «Велмарт». Там в майбутньому, до речі, планується встановлення мобільної переносної пекарні, яка буде працювати найближчим часом. Тобто, загалом, три зупиночних таких укриття зроблені за кошти не міські, і плануємо далі встановлювати за міський кошт, але вони будуть більшими і з двома виходами, і більш товстими стінами.